Я подлогаюся. Нічого не бачу. Не бачу. Ох, він далеко. Є всі пломби, все ціле. Є запитання? Відкриваєш. Позначки
навпроти одного прізвища. Хто за те, щоб даний бюлетень вважати... Перша пропозиція поступила недійсний. Хто за те, щоб даний бюлетень вважати недійсний, прошу голосувати. Хто за те, що бюлетень є недійсний, прошу голосувати. Піднімайте руки. Михайлович, перерахуйте, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24. Членів комісії 37 присутніх. Є потреба голосувати, що це буде дійсний? Немає. Немає потреби. Всі згодні? Значить так, один бюлетень. Цей відкладаємо, цей відкладаємо, цей відкладаємо. Цей теж відкладаємо. Тут уже все перевірено. Я тут не розумію. Хто я не можу сказати сюди? А хто там позначений? Дві позначені, дві позначені. Значить, два таких бюлетені. Два таких бюлетені у нас пішли в недійсність. Слідуючі бюлетені, ну от такого типу. Проти Ющенка плюс Янукович помальований. Недійсність. Хто за те, поступила пропозиція, щоб такі бюлетені вважати недійсними? Шановні члени комісії, прошу голосувати. Рахуйте, Михайлович. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один. І те одна, от ви говорите, оте одна, оце все-таки одна. Вона чого? Я не знаю, що це за лінія. Ну лінія, це відкладання, дві позначки. Перед тим було, це те одна позначка. Дві позначки. Дві позначки. Дві позначки. Тоже дві. Тоже дві. Ага, дві пози, зачити. Це взагалі помальований. Тут дві позначки. Тут одна. Тут одна. Тут одна. Так, з двома позначками ми розібралися. Позначки, все одно позначкіла. Так, тепер, шановні члени дільничної виборчої комісії, от такий бюлетень. Одна позначка навпроти прізвища кандидата. На прізвищі, скажімо так. На прізвищі. Але одна. Одна позначка. Недійсна. Ну як це може бути? Ми той раз за такий день розмовляємо. Чотромиля. Давайте пов'язка просто все наше, вже зразу. Я ж нічого ні до кого не маю претензій. Давайте на усі члени комісії. Там взяли у квадраті напроти. Тоді значить, що одна позначка. Значить, буде визначатися. Шановні члени дільничної виборчої комісії, слухаємо уважно. Одна позначка на прізвищі кандидата. Яка ваша пропозиція? Не
Дійсність. Дійсність. Ну як це може бути так, що там, якщо там він означає... Це раз, то не люди забрали всі віру. Чим більше буде все, це то вже. Давайте просто внесемо ясність. Ставимо на голосування. Наташа, встань, встань, Наташа. Читай книжку. Ходно пізнуйте, читай. Не треба, щоб читати. Не треба. Є на бюджету. Забити пише, ясно. А як вам відповідати? Я кажу, що голосування. Давайте, хай лежить, ви визначили. Ви визначили. Сідайте. Це не може бути визначено. Сідайте. Поступила пропозиція. Вважати бюлетень дійсним. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Щоб рахувати дійсним. Ще раз чітко і ясно наголошую. Щоб бюлетені рахувати дійсним. Читайте, Михайлович. 18 чоловік. Скільки залишилося? 20. 20 чоловік. 19. Є потреба переголосовувати? Бюлетень? Не дійсний. Так визначаємося? Так визначаємося. Ні, Олександр, нам подумати. У нас виходить в'язочка. Дайте, Олександр... дайте мені виступити, я ж маю право на виступ. Маєте право, доставайте. Ну, стоїмо. Давайте зачитаємо, що написано на бюлетені. Читаю. Зробіть позначку або іншу, що засвідчує ваше волевиявлення у квадраті навпроти прізвища кандидата. Я ще не дочитав, не перебиваю. На пост президента України, за якого ви голосуєте? Ви можете голосувати лише за одного кандидата. Ну це ж не суттєво. Нам було як не суттєво? Квадраті, правильно. А воно не стоїть у квадраті. Тоді тривайте. Тоді, якщо на бюлетені поставлено порожній квадрат, то значить це не є позначкою, розумієте? Алло. Тоді давайте ті бюлетені повертаємо назад, коли кому їх, з яких кандидатів їх повертати. Вони не дійсні. Чається так. Шановні члени, є закон. Шановні члени, ви висловились? Ви вас висловились? Шановні члени дільничної виборчої комісії, ми проголосували, всі згодні з даним рішенням, тому що всі отримали. Рахуємо, скільки їх є, 23? 23 таких бюлетені. Рахуємо ще раз арифметику.